Были приняты ряд важных мероприятий, в том числе одно из них – это дезинфекция общественного автотранспорта. Сегодня мы увидели, как это происходит. Это уже, ну, не только электротранспорта, это и электро, и общественного транспорта, частного транспорта, имеется в виду перевозчиков. Завдяки міській владі, завдяки нашому меру, ми отримали додаткові кошти у розмірі 400 тисяч гривень, на які проведена термінова закупівля медикаментів необхідних, дезінфікуючі засоби, розходні матеріали, це костюми, які ви бачили сьогодні, це рукавички, тобто все, що необхідне для того, щоб лікар відчував себе захищеним. Є собаки, які мають онкологію, вони потребують хіміотерапії, і от вони тут перебувають, ну, так би мовити, ну, так в лапках, якщо сказати, на такому, ну, якби стаціонарі. У зв'язку з загрозою епідемії коронавірусу у Слов'янську запроваджені посилені заходи безпеки на громадському транспорті. Кожного дня салони тролейбусів та автобусів обробляють спеціальними дезінфікуючими засобами. На перших порах це було накладно для перевозчиків, тому що потрібно було приглашати сторонню організацію. Зараз ми дали їм контакти, у них з'явилася можливість самостійно закупати обладнання, воно не дорогостоюче, як ми бачимо. І самостійно проводити дезінфекцію. Зараз у тролейбусному управлінні працюють 13 машин. Їх обробляють засобом під назвою «Жавель Клейт». Найближчим часом будуть придбані дві установки для кварцування. Ось ця повна обробка йде тролейбусів після зверту на лінії, потім після 3-4 часа роботи вони заїжджають на перерив, йде наступна дезінфекція, обробка поручні, сидіння, потом после заезда опять обрабатываем. Но мы планируем сейчас сделать резервный троллейбус, который более углубленный будем делать самообработку наподобие вот этой, что вы видите. То есть троллейбус заезжает с линии, заехал, резервный поехал. Проводять дезінфекційну обробку і автоперевізники. Зараз на одному з підприємств для цього використовують дезактин. Обучили своїх сотрудників для того, щоб вони могли самі производити обробку, как бы, і ежедневно вечером при заезде автобуса в гараж мы производим обработку в данный момент дезактином, но он у нас сейчас заканчивается. Приобрели новое средство, хлорантаин. Им уже там, завтра или послезавтра начнем им обрабатывать, потому что дезактина уже как бы в производстве нету. Как бы, ну, обрабатываем поручни, обрабатываем сидушки, как бы, ну, все места, где, как бы, скажем, люди берутся своими, ну, руками. Також обмежена кількість пасажирів. В тролейбусах та автобусах мають одночасно знаходитись не більше 10 осіб. При цьому пасажирів закликають користуватись медичними масками. При карантинних заходах важливу роль має відігравати свідомість громадян. Власть зробить все необхідне, видасть циркуляри, назначить відповідальних, в тому числі і винуватих, без допомоги і самоорганізації жителів нашого міста. У нас мало что получится, потому что как раз таки вот таких много вопросов. Сегодня зайдите в магазин, сегодня выйдите на площадь, да, сегодня мы практически одни и те же вопросы проговариваем на заседаниях комиссии и видим, что пока что вот действенной реакции жителей в большинстве своем пока что не наблюдаем. И это связано в первую очередь с тем, что, по крайней мере, видимо, так мы устроены, что пока не клюнет петух, мы не засуетимся. Окрім того, обмежується кількість рейсів на 2-му, 25-му та 29-му маршрутах. Припиняється робота автобусних маршрутів номер 3, 4, 5, 7, 14А, 15, 20, 21А та 27. Натомість на маршрутах номер 3А та 21 планується збільшити кількість автобусів до 2 одиниць. Також, починаючи з 18 березня, скасовані всі автобусні та залізничні рейси приміського та міжміського сполучення. Турбота про пенсіонерів. На період карантину івано-франківців закликають допомагати людям літнього віку. Таку ідею на своїй сторінці у Фейсбуці написала Вікторія Шахуріна. Жінка пропонує мешканцям міста приходити до соціально незахищених верств населення і допомагати їм з покупками продуктів чи ліків. Для цього потрібно прийти до тих людей, які потребують
взяти гроші, взяти список того, що потрібно купити, купити в аптеці чи в супермаркеті і віднести назад. Так як всі ми ходимо за покупками, всі ми все одно ходимо купувати продукти. Ми можемо знати наших сусідів, які є в зоні ризику, так? Особливо багато одиноких людей, яким немає кому допомогти. І зробити так. Є основна така умова, так як все ж таки це вірус, це не є забавка, це не є іграшка, відвідувати цих людей, одягати маску і рукавички обов'язково, так як кожен може бути носієм вірусу, хоча і не хворіти ним так до таких фатальних наслідків. Спробувати себе волонтером може кожен. Якщо серед знайомих стареньких немає, варто зателефонувати на службу оперативного реагування 1580 або ж написати на сторінку міського голови Руслана Марцінківа у Фейсбуці. Крім того, мер зобов'язав соціальних працівників дбати про незахищені верстви. Департаменту соціальної політики, виконавчого комітету, Івано-Франківському міському центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, міському територіальному центру соціального обслуговування, посилити роботу з надання соціальних послуг одиноким людям, людям з особливими потребами, дітям, які перебувають у складних життєвих обставинах, дітям-сиротам. Нагадаємо, карантин в Івано-Франківську триватиме до 3 квітня. Тетяна Пасічник, Віталій Магалаті, телеканал 402. Щодня чернігівська фірма ЛТІ шиє сертифіковані комбінезони для лікарів. Із роботою підприємства ознайомились міський голова Владислава Трошенко та начальник управління охорони здоров'я Чернігівської міської ради Владислав Кухар. Тут працюють у посиленому темпі, аби задовольнити потреби лікарів Чернігова і області в таких комплектах. На перші випадки захворювання місто вже має 500 захисних костюмів для медиків. Всього замовили 1500. В нього всього зараз 4000, заказ на 4000 комплектів, він шиє 300 комплектів на день. Зараз вони вже долучають субпідрядника, це Сіверянку фабрику. Я думаю, що спільними зусиллями вони забезпечать не тільки потреби міста Чернігова і Чернігівської області, а ті заявки, які будуть з решти областей. За словами співвласника підприємства Андрія Пікуса, такі костюми відповідають усім нормам і мають високий ступінь захисту від інфекції. Вони йдуть ламіновані, тобто ті требування, комбінезони створювалися не нами самими, а вони створювалися з усіма докторами, тобто участвували в розробці доктора. Вони водоотталкуючі, не пропускають влагу. На підприємстві нині працює близько 30 робітників. Наталія Окопна каже, робота потребує ретельної перевірки і старання. Ми перевіряємо, як кажуть, качество цієї продукції, які дівчата нашили, щоб не було ніяких ізіанів в цій продукції. І потім ми її всі пакуємо, все перевіряємо, де ниточка відрізаємо. Всі працюємо, як можемо, віддаємося. Ці захисні костюми одноразові, розраховані на 10-12 годин роботи, після чого лікарі їх мають утилізувати. Сьогодні хворих на коронавірус у Чернігові немає, каже Владислав Кухар, але до можливого спалаху готові. Завдяки міській владі, завдяки нашому меру, ми отримали додаткові кошти у розмірі 400 тисяч гривень, на які проведена термінова закупівля медикаментів необхідних, дезінфікуючі засоби, розходні матеріали, це костюми, які ви бачите сьогодні, це рукавички, тобто все, що необхідне для того, щоб лікар відчував себе захищеним. У лікарнях є 29 апаратів для штучної вентиляції легень, каже Владислава Трошенко. Найближчим часом сподіваються отримати і експрес-тести для виявлення захворювання. Приблизно один тест стоїть 400 гривень. Сьогодні ми очікуємо 50 тестів по лінії МОЗ. За словами Владислава Трошенка, якщо буде необхідність у додатковій закупівлі захисних костюмів для лікарів, місто буде це робити. Серед першочергових завдань – обмежити скупчення людей у громадських місцях та забезпечити достойну оплату праці лікарів, які, можливо, будуть контактувати з хворими. Дніпрян закликають подбати про безпечні мандрівки власних улюбленців. Містянам, котрі не уявляють свої відпустки без котиків та собачок, не доведеться лишати хвостатих під опікою родичів і друзів. Адже чотирилапі також зможуть побачити незвичні країни Європи. Однак перед далекими мандрівками варто пересвідчитись у цілковитій безпеці та гарному самопочутті власних пухнастиків. Для кожної країни, в принципі, для кожної країни потрібні свої документи, тому варто дізнатись всі нюанси заздалегідь до поїздки. Для Єврозони необхіден державний паспорт, чіп, занесений у міжнародну базу, а також
зробити вакцинацію проти скази не раніше, ніж за 30 днів до забору крові на фавен-тест, тобто титрів антитіл проти сказу. Подібний тест роблять наразі лише у Києві. Він триває близько 3 тижнів. Після його проходження видається спеціальний сертифікат, який приймають всі країни Європи. Це і є гарантія, що тварина не має сказу. Термін дії такого сертифікату триває впродовж 11 місяців. Головною умовою для виїзду за кордон з твариною повинен бути ветеринарний паспорт та сертифікат на тваринку. Ці документи видаються співробітниками ветеринарних прикордонних постів. Подібні пости зазвичай знаходяться при місцевих аеропортах. Крім того, необхідна наявність ветеринарного свідоцтва на транспортування тварини. За декілька днів до виїзду необхідно отримати так звану форму номер 1. Вона також видається у ветеринарних клініках. Ця форма підтверджує, що територія, з якої вивозять тварину, є вільною від сказу. При вивозі тварин за кордон потрібно мати спеціальний паспорт державного зразка. Паспорти, видані місцевими клініками, не дійсні для перевезення тварин по Україні чи за кордоном. Отримати такий паспорт можна у державних ветеринарних лікарнях. Тож, аби вивезти тварину за кордон, потрібно мати паспорт, сертифікат і проходження тесту на наявність антитіл до сказу. Крім того, в аеропортах тварину також перевірятимуть на наявність чіпу. Якщо у чотирилапого не буде необхідних документів, тварину можуть лишити на карантин. Сподіватися, що документи не перевірятимуть, не варто, адже за кордоном до цього ставляться відповідально. Пограничні служби всіх країн обов'язково їх перевірять за єдиною базою. Підробити їх також неможливо. Якщо щось викличе підозру, то тварину або взагалі не випустять за територію України, або залишать на карантин. В найгіршому сценарії тварину просто присплять. Тому варто подбати про всі необхідні документи та щеплення заздалегідь із усією відповідальністю. Об'єктив, 27 канал. У кожного з цих чотирилапих своя історія. Вони залишилися зовсім одні та через недбалих господарів відчули людську жорстокість. Це те, що їх об'єднує. Хворі чи скалічені, підкинуті чи знайдені на вулиці, за 16 кілометрів від Тернополя у центрі стерилізації та тимчасового утримання безпритульних тварин у Дичкові вони отримали свій прихисток. Тут є багато тварин, з якими господарі поводилися жорстоко. Ми зазвичай цих господарів не бачимо і контакту з ними не маємо, тому що ми тих чи інших тварин знаходимо вже травмованими. Тут є багато тварин, які не мають лап там і так далі. Лора сюди потрапила з переломаним тазом. Собаку випадково переїхали автомобілем люди. На призволяще її не залишили та за допомогою звернулися до волонтерів. Тварина їм довірилася. Зараз радіють, адже все погане вже позаду. Бо побачили власне на рентгені, що в неї перелом тазу. Вона тоді була ще менша, вона була фактично таким щенятком. Ми надали всю необхідну допомогу, лікування, перетримували її певний час вдома волонтерів, тому що їй треба було обмежувати в рухах, щоб добре зрісся таз. То вона одразу була ласкава, вона зустрічала, трошки важко ходила, вона могла сковоліти і так далі. Вона так сковоліла, але людям довіряла. Тобто поки вона в людях ще не зневірилась. До собачого гавкоту на цьому подвір'ї волонтери громадської організації «Ноїв ковчег» вже звикли. Та от із несправедливими долями тварин, якими опікуються, ніяк не змиряться. Безпритульними займаються вже близько 10 років. Тетяна за 6 років настільки прикипіла до тварин, що не розлучається з ними навіть під час інтерв'ю. Ми шукаємо добрих ручки, які би подарували дім нашим тваринкам, нашим підопічним. Але такі якісь нам важливі речі, там корма, каші, також нам потрібні якісь господарські товари, одноразові рукавички, сміттєві пакети. Також ми шукаємо перетримки для тваринок. Адже у Дичкові проводять лише стерилізацію та інші потрібні для тварин процедури. Який час чотирилапи відновлюються та залишатись назавжди у міському центрі вони не можуть. Тут тварини отримують лікування, отримують після лікувальний догляд, після операційний догляд, оскільки є багато тварин, які потребують операційного втручання, рентгенів, складного якогось лікування, антибіотикотерапії. Там багато різних є. Є собаки, які мають онкологію, вони потребують хіміотерапії. І от вони тут перебувають, так би мовити, в лапках, якщо сказати, на такому стаціонарі.
Собаки, які утримуються тут тимчасово, здебільшого знаходяться у вольєрах. Деякі чотирилапі, які потрапили сюди маленькими цуценятами, мають власні буди. Таких можна перелічити на пальцях рук, бо вони вже просто не пристосовані до іншого середовища, тому залишились тут. Інших волонтерів відпускають на вулицю, буває, при можливості знаходять їм нових господарів. Однак легше переконують прилаштувати цуценят, аніж вже дорослих собак. Проте не втрачають віри, що комусь таки чотирилапий сподобається. Семимісячна Лора – одна з тих, яка хоче знайти та залишитися вірною тій людині, яка по-справжньому її любитиме.